А при що не кисло дуже, змістує Марчук до простої партини, все до простої партини, надіває стран, ну, свій користався Роман Капустин, надіє стармина, виходить вибору, потрібно до 1000 і все для того, щоб виправити цю прикропанівку на стартові дрові, на першому виражі, просто склалося, що затулися стартами, їхня техніка так трошечки стопилася, вона виходить вчасно і продовжує виправити дистанцію, і так, не кажу, що Жигурський вже за Путіла досить близько приблизиться до Романа Капустина.